Наслідки російського удару по Вінниці ліквідовували понад 1000 надзвичайників. Серед них були рятувальники, були поліціянти, і також завали розбирають понад 200 спецмашин. Зараз понад 40 людей вважаються зниклими безвісти. Перший заступник міністра внутрішніх справ Євген Єнін сподівається завершити розбирати основну масу завалів сьогодні до кінця дня. Ну, тим часом для тих, хто втратив житло, вже організовують тимчасові притулки. Місці, де можна розмістити тимчасово тих людей, які помешкання постраждали. Далі буде наші комунальні служби будуть проводити відповідне дослідження цих будівель, де можливо там відновлювати вікна.